Вишукані страви європейської кухні та новинки з меню кращих ресторанів Хмельницького. Фестиваль вуличної їжі про скурівські смаколики, котрий вже встиг стати традиційним, втретє зібрав гостей на гастрономічне свято. Тож тепер, аби поласувати смачненьким на природі, не обов'язково їхати за місто на пікнік, поснідати, пообідати і повечеряти на свіжому повітрі, у затінку дерев. Можна просто у парку імені Тараса Шевченка у Хмельницькому, який знову перетворився на величезний ресторан просто неба. Понравились всі блюда на кострах, на мангалі і на вертелі. Вот то, що зустрічаєш рідко, навіть в ресторані у нас. Я недавно відвідав Швейцарію, Італію. І от точно такі страви. Та й самі ресторатори зізнаються, готувати для своїх гостей ось так, на свіжому повітрі, це неабияке задоволення. Це дуже реально круто. Йдемо в Європу. Мені подобається, людям подобається, це саме головне. І якщо на перших двох фестивалях про скурівські смаколики розкривали секрети подільської кухні і частували гостей традиційними українськими стравами, цього разу фестиваль став повноцінним гастротуром по Європі. Ми представляємо англійську кухню, десерти такі, як англійський шоколадний пудінг, такі блюда, ще, як fish and chips, це фастфуд англійський, це риба і картошка. Представляємо разнообразие мясных блюд, такие как свинина на гриле, ребро в острой глазури, ребро телячье. Сет у нас представлен, где есть весь ассортимент мясных блюд, плюс соусы, салаты. Ну и радую всем своим хорошим настроением. Мы представляем країну Австрию, у нас есть штрудли, у нас есть багато різної випічки, сирники, еклери, холодні напої. До речі, саме європейське меню обрали неспроста, поза як цей фестиваль приурочили Дням Європи в Україні. Ви подивіться, як організували зараз ресторани свої смачні місця. Хіба це не Європа? Та це 100% Європа. Та давайте далі до меню. Ось вам і морепродукти, і смаженина, і солодощі, і фруктові десерти та напої. Від різноманіття просто очі розбігаються. Устриці – страва елітних ресторанів. Будь ласка, тут теж є. Сьогодні ми пригощаємо чорноморськими мідіями, нашими українськими, місто Одеса. Також у нас є устриці, різні види устриць. Це фіндеклер, це мюрген, це якби Україна, наші одеські. А хочете ще чогось вишуканого? Скуштуйте полуничне шампанське і десерти з цієї ягоди. Пропонуємо полуницю в асортименті. Є слоєчки з полуницею, заварним кремом, шоколадом. Є такий тарт з шоколадною начинкою з полуницею, шампанське з полуницею. Далі брускети в асортименті. Не нудьгували на фестивалі й наймолодші. Дітлахів розважали аніматори та мім-дует «Пармезан». Та, напевне, найбільше здивував ось цей робот на ім'я Воллі. Бо, як кажуть, не їжею єдиною. Серед тих, хто створює гастрономічне свято, не лише ресторатори та кухарі, а й артисти. Особливу атмосферу цього разу гостям дарували кращі голоси обласної філармонії. Коломина, колоброду, тумба-тумба-тумбара, там дівчина брала воду, тра-ля-ля-ля-ля. Надія Куриляк, Володимир Паламар, для інформаційного випуску.